На місці червонолистих кленів у Тернополі висадили сливи пісарді. Дерева замінили на частині вулиці Чорновола від перехрестя з вулицею Франка до залізничного вокзалу, каже головна спеціалістка міського управління житлово-комунального господарства Людмила Гринчишина. За її словами, кожне нове дерево коштувало приблизно 5 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Загалом було висаджено, тут є 25 лунок, зараз висадили 23 дерева і там через певні технічні моменти ще мають довести ось ці порожні лунки, досадити ще два саджанці. Про те, що вони вже прижилися, ми не можемо це ще зарано говорити, нам треба пройти, ну, пройти вегетаційний період. Маємо надію, що ці дерева таки будуть тут зростати в кращих умовах, ніж були попередні. У Тернополі дуже багато слив пісарді. Є в скверику Кобзаря біля Тараса Шевченка. Є сливи пісарді і в парку Шевченка. На запитання, чому не прижилися червонолисті клени на іншій частині вулиці, Людмила Гринчишина відповідає. Відбувався капітальний ремонт. Можливо, під час ремонтних робіт також відбувся такий своєрідний вплив на ґрунт, на умови зростання. Плюс до того, попередні дерева, які тут зростали, вони росли дуже довгий період, як я вже вам казала. Вони мали час адаптуватися поступово до змін клімату. Ці дерева, їх раптово кинули, як то кажуть, з розсадника в агресивне середовище. Очевидно, ці дерева не були готові до адаптуватися до цього середовища. Червонолисті клени уздовж вулиці Чорновола в Тернополі висадили під час її реконструкції у 2018 році, розповідає Людмила Гринчишина. Обрали клени червонолисті як таку більш адаптивну форму, з досвіду легко проживається в умовах міста, в цих ґрунтах і з цим повітрям, з цією кількістю опадів. Ось таким чином ми керувалися. Тут зростали попередньо дерева і фактично висаджували в існуючі лунки. Тернополянка Світлана живе на вулиці Чорновола більше 30 років. Розповідає, до кленів тут росли липи та каштани. Ну, вони старі були. Це, може, і доцільно було, що їх вже вийняли. Ось. Ну, але що не подумали, що посадити. На що це такі гроші було бухкати? Ці деревця наші вітчизняні і зелененькі, і все. Вон липа була тут, оце позрізали. Запах такий. Йдеш, то просто задоволення одне відчуваєш, коли цей запах. А це що? А це якесь чуже. Прокоментувати ситуацію ми попросили асистента кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Ігоря Кузика. Там є причина в порушенні десь, можливо, технології посадки самого дерева, коли це відбувалося. Там доволі була мала площа відведена під відкритий ґрунт навколо стовбура. Для молодого дерева це є мало, а ще враховуючи те, що кругом бруківка і те, що дерева росли в безпосередній близькості до дороги, яка є загружена автотранспортом, це давало великі викиди важких металів і нафтопродуктів, які також осідали на той ґрунт навколо стовбура. Є ймовірність, що на якість цих саджанців впливали і ті комунікації, які є під землею. Тому молоде дерево в умовах щільної забудови і антропогенізації не могло просто почати повноцінно рости. На запитання, чи зможуть на цьому місці прижитися сливи, Ігор Кузик відповів, що це залежить від зовнішніх факторів. Червонолисті клени, які не прижилися на вулиці Чорновола, висадять на території одного з міських парків, каже Людмила Гринчишина. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.